Всім привіт! Сьогодні в нас на ремонті радіоприймач від фірми Golon, модель RX381. Це звичайний китайський радіоприймач, працює в трьох діапазонах FM, AM, SV і також може програвати музику з USB флешок і карт пам'яті. Зі слів власника, перестав різко працювати після того, як він підключив зварювальний апарат і почав ним працювати. В ту саму розетку був ввімкнений цей радіоприймач і він різко затих. Давайте зараз подивимося, що з ним таке. Тут у нас знаходяться гнізда під USB флешки і карти пам'яті. Власник їх заклеїв, щоб туди не попадала пилюка, тому що він їх просто не використовує. Він його використовує як радіоприймач. Хоч приймач і має вбудований акумулятор, але він від нього не працює. Можливо, акумулятор просто розряджений. Зараз підключимо до мережі. Якийсь шум є, але приймач не працює. Добре, розбираємо. Від'єднаємо передню панель, щоб не мішала. Ось так виглядає у нас основна плата приймача. Зверху у нас розташовані великі компоненти, з зворотнього боку, я так розумію, будуть SMD компоненти і вся остальна схема. Це у нас невеличка плата вмикання ось цих LED-ліхтарів. Акумулятор має бути десь знизу. Зараз знімаємо цю плату. І ось так виглядає плата з зворотньої сторони. Тут у нас знаходяться всі основні SMD компоненти. Мається вбудований акумулятор, антена. І в цілому більше нічого тут немає. Зараз заміряємо напругу на вбудованому акумуляторі, чому він не працює. Маємо 2,4 вольта. Ну так, акумулятор розряджений. Тепер нам потрібно розібратися з блоком живлення. По входу у нас короткого замикання немає,
А по виходу у нас коротке. Зараз постараюсь в інтернеті знайти хоч приблизну схему цього радіоприймача. Схему радіоприймача саме цієї моделі я не знайшов. Знайшов схожу модель. Формально нам вся схема не потрібна, нас цікавить саме ось ця частина, де знаходиться блок живлення. Ось саме цей фрагмент нас цікавить. Чесно кажучи, я трішки від цієї схеми блока живлення. Я передивився всі схеми, які знайшов на приймачі цієї фірми, і блок живлення в усіх виконаний однаково. Він у нас максимально простий, максимально ненадійний і максимально небезпечний. Зараз спробую це пояснити. Бачимо, у нас хід 220 вольт. Іде через понижаючий резистор і фільтруючий конденсатор на діодний мост. На діодному мосту у нас змінний струм виправляється в постійний, стабілізується за допомогою ось цього стабілітрона. Скоріш за все, він у нас якраз і вийшов із ладу. Далі фільтрується конденсатором і йде на сам приймач. Хочу звернути вашу увагу, що ні на вході, ні на виході немає жодного запобіжника. Тобто, якщо в нас пробиває ось цей резистор, 220 вольт йдуть прямо на весь радіоприймач. Все замикає, все згорає і, не дай Боже, може бути і пожежа. Плюс до того, як бачимо, у нас внутрішня батарея підключена напряму до блока живлення без ніякого захисту. По-хорошому цю схему живлення потрібно взагалі викинути і взяти яку-небудь плату блока живлення імпульсного, в якого є роздільний трансформатор, де окремо йде високовольтна частина і окремо йде понижаюча частина. Вкинуть цю плату в цей радіоприймач, там міста вистачає, і таким чином у нас приймач буде більш надійним і безпечним. Тому що ця схема живлення – це просто небезпечно. Це особисто моя думка, якщо щось не так, можете поправити мене в коментарях. На цьому приймачі я міняти схему блока живлення не буду, оскільки це приймач не мій. Я заміню несправний елемент. Якщо все працюватиме, то в такому вигляді його і віддам власнику. Просто попереджу, що цей приймач краще викинути від гріха подалі. Добре, із схемою розібралися. Ну що ж, будемо зараз дивитися, що в нас тут згоріло. В першу чергу зараз перевіримо діодний мост. Діодний мост, здається, цілий. А стабілітрон пробитий. Значить, у нас виходить пробитий або цей стабілітрон, або конденсатори, які йдуть в обв'язки цього стабілітрона. Тому що в нас на виході виходить коротке. Воно не зовсім коротке, є певний опір. Тому нам дуже пощастило, що не замкнув акумулятор оцей будований. Тому що навряд ли ще він тут стоїть із захистом. Він у нас просто розрядився. Тому зараз відпаюємо цей стабілітрон. І далі вже будемо перевіряти, що у нас згоріло. Зараз від'єднаємо акумулятор від гріха подалі, щоб було нічого не замкнути. Стабілітрон ми демонтували, зараз перевіримо його.
Ну так, він пробитий. А на платі у нас коротке пропало. Це у нас заряджається конденсатор. Значить, нам потрібно замінити ось цей стабілітрон. Такого стабілітрона в SMD корпусі в мене немає, але є стабілітрони звичайні. Я думаю, що в нас тут стоїть він 5 вольтовий, більше не буде, тому що для USB флешок і карт пам'яті потрібно 5 вольт, більше не можна, бо вони згорять. Тому зараз шукаємо 5 вольтовий. Стабілітрон припаяний, перевіряємо на коротке. Короткого немає. Під'єднуємо акумулятор, під'єднуємо динамік, так, радіоприймач складений, я вже його встиг скрутити, зараз вмикаємо. Здоров'я. Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією для медичного застосування. Відчуваєте зниження рівня тестостерону? Боретеся з еректальною дисфункцією? Чи просто хочете? Еростамін. При регулярному використанні еростаміну ви можете очікувати підвищення тестостерону, енергії, а також поліпшення роботи чоловічої. Ну що ж, приймач працює. Ліхтарик теж працює. USB власнику не потрібно. Проблема була
ось в цьому стабілітроні. Із-за скачка напруги він у нас вийшов з ладу. Я поставив інший. Але під кінець хочу вас попередити. Запам'ятайте цю фірму Golon. Ніколи не купляйте приймачі цієї фірми. Коли я шукав в інтернеті схему цього приймача, мені попадалися схеми приймачів саме цієї фірми. І в усіх них схеми блоки живлення зроблені максимально, просто максимально ненадійно і максимально небезпечно. По-хорошому і в цьому приймачі бажано б схему вбудованого блока живлення взагалі викинути, поставити всередину плату з якого-небудь іншого нормального блока живлення. Це було б набагато надійніше. На крайній випадок можна було б зробити гніздо і щоб приймач працював від зовнішнього блока живлення на 5 вольт. На цьому все. Якщо відео для вас було корисне, не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі!